Історія Оксани, яку вважають дивачкою, бо вона поміняла столицю, кар'єру на далеке село. Я приїжджала десь в село, там до друзів, чи коли подорожували, думаю, а давайте далі не поїдемо, я хочу тут лишитись. Ніхто з селян, що оплакує своє забите життя, ще не зміг так радісно оцінити свої перспективи, як Оксана. Нема вікон, нема дверей, чорт з ними, побіли листи, в стіну сидимо, дивимося кіно.